Чергова буря з російських степів, яка напередодні накрила Київщину, Чернігівщину, Полтавщину та Дніпропетровщину, протримається в Україні до ночі, а подекуди і довше. Про це повідомили в Укргідрометцентрі. Там же назвали і причину, чому українські міста потонули в пилюці. Її надуло з астраханських напівпустельних степів. Назва цього явища – Астраханський суховій. Кияни у соцмережах подекуди скаржаться також на смог, бо у столиці значно погіршилася видимість. І з правого берега Дніпра майже не видно лівий, і навпаки. В Укргідрометцентрі це пояснюють посиленням швидкості вітру до 20 метрів на секунду, що спричинили видування пилу з дорожнього покриття та вулиць. Фахівці радять людям, які мають хронічні захворювання дихальних шляхів, серцево-судинної системи та алергії, не виходити зайвий раз на двір і зачиняти вікна.